Хіба почули ви, я тепер говорю до України, що каже Христос? Хіба ви прийняли? Хіба послухали Його? Хіба ви підкорились волі Божій? Лишень в очі наші, нехай буде воля Твоя, нехай буде воля Твоя. І все, що ви можете сказати у волі Божій, духовно пусті люди, які лишень кажуть Ісус Христос, слава Ісусу Христу. Більше нічого. Адже ж вам дано послухати і почути слово Євангелії. Ніхто не може заборонити вам відкрити Євангелію і почати читати, роздумуючи тільки, не читати тупо. Як мені інколи каже, я вже 8-й раз прочитав Євангелію, а коли говориш з ним, нічого не знає. Чому не народжений згори, але заздрить іншим, що читають, і хочуть теж читати? Коли подивитися, немає плодів в них. Все якесь пусте, пустослів'я. Хіба не було знати, дано знати тим же ж московитам Євангелію? Вона написана на всіх мовах світу практично. І на російській мові теж багато є Євангелій. Їх є стільки, що роздати кожному, напевно, можна по дві, навіть не по одній. А вони відкинули Євангелію і прийняли що? Вчення сатани, антихриста. Вкрасти, вбити, погубити. Так лагідно підстелюють ім'я Ісуса Христа під це. Наче вони то пішли вбивати не ради того, щоб вбити і пограбувати, а ради того, щоб спасти нас. Під чиїм це соусом? Під чиїм духовним соусом це все робиться? Звичайно, під соусом антихриста, бісівських вчень і перекручування Євангелія. Таке собі в московиті вже рило в пушку, вже й без пуха, просто явне. А наші тут далі бавляться в християнство. Рильце в пушку. Давайте посвятимо серцю Марії Рашу. Я все рівно. Давайте Путіну. Рік назад, цього рік прийшов, чи півтора, трошечки більше, плюс-мінус, дамо йому звання ангел миру. І не будемо знімати. Нехай він залишається ангелом миру. Папа хотів би поїхати в Москву. Ну не в Київ. В Київ не на часі. За цю підтримку, можливо, щось Путін йому подарує. Цій крисі. А ви, православні, далі заходитеся за одним столом. І то, що до вас на 80-й день, чи там на 50-й день переходили Московського патріархату церкви, не приносить мені радості. 50 днів треба було, щоб роздуплилися ваші попи. Ви робите зло, сієте зло, а вину на Бога звертаєте.